Більш ніж 30 спортивних журналістів із усієї Дніпропетровщини зібрали, аби привітати із професійним святом. Під час війни робота медіа важлива, констатують у відділенні Національного олімпійського комітету України в Дніпропетровській області. Тому започаткували такий захід і планують зробити його щорічним. Я вважаю, що ви робите колосальну справу і колосальну працю. Ви прославляєте наш регіон, нашу батьківщину. Показуєте всім на міжнародній арені, що Україна є сильна, дружна та спортивна держава. Серед запрошених журналісти, які віддали висвітленню спортивних подій Дніпропетровщини не одне десятиліття. Кожен із них несе місію – розповідати про досягнення та популяризувати олімпійський рух в регіоні. На зустрічі неодноразово наголошували, Україну в світі знають, зокрема, завдяки спортивним досягненням. Спорт на сьогодні для України – це один із прапорів на рівні, десь, не хочу говорити, ну десь так на рівні зі Збройними силами України, але кожен із них по-своєму прославляє Україну. Одні боронять її, а інші демонструють світу, що ми живі, ми сильні, ми все рівно переможемо. Спортивна журналістика має бути сучасною та цікавою, наголошують фахівці, а ті, хто її розвиває, відзначені. Цьогоріч нагороду отримали 11 кореспондентів, 2 інтернет-видання і 3 телеканали. Я хотів би привітати усіх своїх колег сьогоднішнім дійством і побажаю, щоб ми активніше пропагували саме масовий спорт, це фундамент нашого професійного оздоровчого руху. Всім здоров'я і найкращого всього в житті. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Відзначили і телеканал «Відкритий» та головного редактора сайту медіахолдингу спортивного журналіста Олександра Коптєва. Попри війну, попри всі негаразди, попри те, що відбувається сьогодні в Україні, треба знаходити можливість, треба знаходити наснагу, час для того, щоб розвиватися, займатися і спортом, розвивати спорт. Завдяки спорту Україна може заявляти про себе на увесь світ, казати про свої спортивні досягнення на весь світ. Серед нагороджених 20-річний Олександр Комарук, закоханий в спорт і професію. Журналістикою займається 17 років. Я працюю в журналі «Футбол» та веду свій ютуб та телеграм-канал «Футбольна хата». Мені з дитинства був цікавий футбол і спорт, але в стану здоров'я я не зміг стати професійним спортсменом. Це було очевидно ще в середній школі, тому я був однозначно впевнений, що буду розвиватися у журналістиці. Зрештою, так і сталося. На нагородженні не лише вітали один одного, а й з вдячністю згадували наставників. Провів мене на телебачення мій хресний батько Віктор Іванович Жогін. Це він мені запропонував спробувати себе на телебаченні, тому йому дуже велике дякую. Професійна спортивна журналістика – це дійсно, вона допускає до себе справжніх професіоналів, котрі знають дійсно спорт від знизу до верху. Під час зустрічі підбили підсумки за перше півріччя 2024 року. У регіональному відділенні Національного олімпійського комітету України зауважують, попри війну вдається реалізувати спортивні проєкти. Один із них – «Спорт поруч», метою якого є реабілітація військовослужбовців, які отримали поранення під час виконання службових обов'язків. Оксана Ващенко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».